У Дрогобичі радилися та шукали відповіді на питання, що ж робити зі стихійними ринками у місті, які у більшій мірі розмістилися в його центральній частині. Звичайно, вона є присутня, але я би хотів сказати, що Дрогобич просто не є виключенням. Це є проблема в цілій країні. Це не йде боротьба проти людей, це йде боротьба стихійною торгівлею як явищем таким. У міської ради позиція одна. Місця, де б могли продавати свою продукцію люди, які окупували вулицю Ковальську та сквер позаду колишнього кінотеатру, існують. Щонайменше 80 торгових місць облаштовано на ринку, проте вони пустують. В ринку на сьогоднішній день є 80 місць спеціально на сьогоднішній день створені для торгівлі молочними продуктами. Запрошуємо всіх туди перейти. На зустрічі, яку організував український кризис-медіа-центр, були присутні, мабуть, усі зацікавлені в цій темі, проте не було тих, кого проблема стосується безпосередньо, а саме людей, які працюють на цих стихійних ринках. Також на зустрічі не було правоохоронців, які б мали першими реагувати на вирішення питання стихійної торгівлі. Враження з сьогоднішнього круглого столу дуже сумне, тому що я зрозумів, що влада не налаштована вирішити питання несанкціонованої торгівлі кисломолочної продукції. Влада налаштована ламати людей через коліна, а це ганебне явище. Я вніс конкретну пропозицію про те, щоб організувати нову площадку для торгівлі молочними продуктами, це ззаді за готелем «Тустань», де на місці автостоянки. Але влада не дослуховується до пропозиції, має свої погляди на ці речі. І я вважаю, що конфлікт той даний не буде погашений, все одно там торгівля буде продовжуватися. Зустріч звелася до чергового обговорення цієї проблеми, але чи знайшли вирішення проблеми? Навряд чи. Все зрозуміло, все відомо, але віз і далі там. Було б справедливо проблему стихійної торгівлі у Дрогобичі почати розглядати з питання, чому в свій час Дрогобич втратив фактично значну частину міського ринку, саме територію, де зараз будовано і функціонує торговий центр «Гетьман». Це вже зараз, на жаль, ніхто не згадує, таке враження, що всі забули, але про це варто нагадувати, бо значна частина тих людей, які зараз хочуть вирішити це питання, колись в свій час промовчали, і тепер місто втратило, наприклад, ту територію, де міг бути хороший молочний ринок, а також ринок, де люди могли продавати, наприклад, свою городину. Наступне питання, якщо все-таки буде прийнято рішення про перенесення ринку, а куди ж ми його перенесемо, якщо в центральній частині міста або навіть десь в районі автовокзалу фактично не залишилося вільних земельних ділянок, де міг такий ринок функціонувати. Але це не означає, що проблему не треба вирішувати. Тут найперше треба вибудувати хорошу комунікацію, довести усім про те, що зміни потрібні. І так само розраховувати на те, що люди, які залучені до цієї проблеми, готові йти на поступки. Проблема полягає в тому, що продавці молочної продукції, вони стараються стати, де їм вигідніше і де більша прохідність. Проте місця на ринку є, і вони є недорогими, так сказав керівник ринку, що 10 гривень за день – це цілком можливо оплатити навіть будь-якій людині за торгівлю молоком. Друга проблема, що окрім продавців молочки, цією ситуацією користуються інші підприємці, які незаконно продають свою продукцію, фрукти, ювелірні якісь вироби, різну торгівлю проводять також в незаконний спосіб, не сплачуючи ні ринку, ні інші податки на тому місці. І, на мою думку, вирішити цю проблему можна тільки тим, що правоохоронні органи повинні постійно штрафувати за роздрібну торгівлю в недозволених місцях, тим самим роблячи таку торгівлю нерентабельною, і люди рано чи пізно всі перейдуть в ринок і в цивілізованих умовах будуть продавати свою продукцію. Проблема стихійної торгівлі не вирішиться швидко і сама собою. Тут потрібно, щоб усі сторони мали намір вийти із зачарованого кола протистояння і була налагоджена справді якісна комунікація, якої наразі немає. Ось лише питання, чи готові усі домовлятися та йти на поступки.